Кожен з батьків, віддавши дитину до школи, бажали, аби їй дали не лише знання. Дорослі, залишаючи своїх чад на кілька годин без нагляду, мають надію. За ними доглянуть. Вчитель, так само як адміністрація навчального закладу, несе відповідальність за дітей. А коли, не дай Бог, звісно, з учнем трапиться щось лихе, найперше, що має зробити вчитель, завуч чи директор, це повідомити батьків і, виходячи з ситуації, відповідні структури. Та, на жаль, іноді страх перед відповідальністю перетворюється на бажання приховати подію. Доброго дня. У студії Михайло Жила. Ви дивитесь «Стіні забутих злочинів». Другий рік Оксана Лещенко вимагає, аби винні понесли відповідальність за важкі травмування її доньки, отримані на території навчального закладу. Однак натикається на шалений спротив майже від усіх владних структур. І навіть від тих, хто за логікою мав би захищати її інтереси. 16 вересня 2015 року на території школи Маківського НВК на мою дочку впала гілка від берези. Я коли прибігла, була на місці швидка, вчителі, і ми швидкою поїхали, нас доставили в Дунаївці в лікарню. Ми приїхали в центральну Дунаївську лікарню, нас зразу почали дивитися травматолог, потім травматолог відправив до хірурга, почав дивитися хірург Гриб Михайло Михайлович, і сказали, що треба робити лапаротомію, дивитися, чи є жидкість, чи немає, там як там. І оказалося, що від такого удару в нас був розрив селезінки. 13-річну Іванку прооперували. Ми всю четверть пропустили, бо ми лікувались, 2 неділі ми були в хірургічному відділенні, потім були в дитячому, бо що в неї був імунітет ослаблений, вона знову захворіла інфекцією вірусним. І потім так і її до кінця першої четверті вона не відвідувала школу. Звільнена була з фізкультури на цілий рік. Перебуваючи на лікуванні, жінка звернулася із заявою до прокуратури. Згодом тоді ще районна міліція порушила кримінальне провадження. Також жінка звернулася до суду. Відповідачі почали з'являтися та не з'являтися. Потім переносилось аж на цілий місяць слухання. 27 жовтня було перше слухання, то ми в Кам'янець забрали заяву в червні місяці десь. Затягування судів – справа звична, а з урахуванням того, хто виступає відповідачами, напевне, закономірна. В даному випадку хто є відповідачами? Суд, він затягувався, і почалася територіальна громада зробилась. Потім ми звернулися, наново зробили позовну заяву до голови сільської ради Кушніра, до директора школи Сорокатюк Галини Півні, до держадміністрації Дунаївців. 4 відповідачів ніхто не визнає своєї провини. Голова сільської ради Кушнір Анатолій Аркадійович мені взагалі був сказав, що це винен Бог вітру. Потім мене захисник Маківського НВК вообще казав, що дитина могла йти іншою дорогою. На останньому засіданні в Дунаївцях він казав, що стверджував, що дитина мала вибір йти другою дорогою. Ну, що були покарані, що було хоча б хтось ніс якусь відповідальність за це, то, що зробилося. Бо то, що після Іванки на території Маківського і школи, ну я не знаю, бо вони кажуть, що то не їхня вже територія прилегла, не прилегла з цими документами. Теж ж ніхто толком не розібрався. Падало неоднократно дерева. Коли були от літні канікули, знову падали дерева. І дерева падали вже на грядках, де працювали діти. Суд розгляне всі моменти і винесе свій вердикт. Були дуже сильні пориви вітру і обламалася верхівка від берези. Діти в цей час йшли в їдальню на обід. Я йшла зі школи, йшла в їдальню. Це було тут, ну, туди, як я йшла. І тут падає просто гілка. Ні з того, ні з цього. Тобто тоді пориви вітру такого сильного? Так, такий обичний вітер був. Були дуже сильні пориви вітру. Такий обичний вітер був. На судових засіданнях адвокат Оксани Лещенко неодноразово звертався з клопотаннями, аби надати та залучити довідку з гідромедцентру, якою була погода того злощасного дня, поки безрезультатно. Все було дуже оперативно зроблено. Повідомили в першу чергу медсестру, і одночасно вже була повідомлена я, поки вийшла медсестра, і вже там була я. Дитині надали першу допомогу, там її посадили на лавочку на ігровому майданчику. І зразу вже в цей час, коли ще тільки біла туди медсестра, і я підходила, я дала команду, вже викликали швидку. Швидка теж прибула дуже швидко. Відповідно до висновків комісії,
комісії, ніхто не поніс ніяких відповідальності не поніс, так як це був нещасний випадок. Згідно висновку судово-медичної експертизи, Іванка отримала важкі тілесні ушкодження. Наразі усім дуже хочеться, аби це було нещасним випадком. Принаймні для цього зробили усе можливе. Дерево, з котрого обломилася гілка, хутенько зарізали, порубали і спалили. Для чого це зроблено, розуміє навіть дитина. Для чого зрізали це дерево? Щоб не було вагомих доказів. Більш того, ані школа, ані лікарня про дану подію правоохоронців чомусь не повідомили. Я можу надати відповідь, що ні, не зверталися. Можливо, треба піднімати інші матеріали, це треба з'ясовувати час. По цих матеріалах, які зараз у мене наявні, я можу дати відповідь, що не зверталися. А ще які ви можете матеріали надати? Ось, ну, ви зрозумієте правильно. Я вам кажу ту відповідь, яку я вам надаю. Ні, ну згідно з законодавства, от як би мало діяти в цьому випадку, ну, саме школа, лікарня? Мали би повідомити. Мали би обов'язково повідомити про факт. Стосовно отримання важких тілесних ушкоджень Іванки, поліція таки порушила кримінальне провадження і закрила його. Прокуратура не погодилась, справу знову порушили. Про чергове закриття справи, до речі, ще у квітні місяці, Оксана Лещенко дізналася лише під час зйомок передач. А усі намагання притягнути до відповідальності винних призвели лише до тиску на дитину. Іванці дуже сильно були занижені оцінки, бо того, що ми робили з нею географію разом, її занизили оцінку, з хімії теж занизили, хоча в мене дитина ходить, у нас бабка вчителька і математики, алгебри, і хімії, але в нас були занижені оцінки, дитина, бабка індивідуально з дитиною займалася. Признався, я теж дуже боюся, бо то, що ми вже 9 клас, і що будуть знов занижені оцінки. Дійшло навіть до погроз. Щойно я була біля школи, і Войталюк Віктор, захисник Маківського НВК ЗОШ перших-других ступенів, допіру мені заявив, що я повинна забрати дитину зі школи, але я не розумію, що це погроза, чи це що. Бо встановлений маршрут, і діти повинні були по встановленому маршруту. Я провчилася в тій школі 11 років. Ми всі ходили тою дорожкою і тою з цим. Ніяке нам ніколи маршрути не показували, де, які, що. Якщо маршрути, значить лентою обмотати і показувати, і діти повинні не виходити за цього маршруту. У нас такого немає. На жаль, це не перше травмування учнів у згаданій школі. 3 жовтня на перерві дістав травму першокласник. Цього разу батькам навіть не зателефонували. Наразі дитина перебуває у лікарні. 3 жовтня дитину привели, як зазвичай, до школи, бо він навчається в 1 класі. Його ще потрібно водити. Коли вже прийшла забирати дитину, на протязі дня це сталося, мені не повідомив ніхто. Дитину вдарили в зону переносиці. Прийшли додому, обнаружили. Я зателефонувала класному керівнику, вона підтвердила, що так, дитина вдарила, ми в цьому інциденті розібралися. Вже вечором, пізно, вже дитина температура. Ну, якось ми ще ніж більш-менш переночували, а вже рано, десь було 7:30, позвонила до нашого лікаря-педіатра. Лікар порадив звернутися до Наєвецького лікарню. Ми зробили обстеження, і нам діагноз у нас – густа закрито-черепно-мозгова травма і струс головного мозку. Положили нас на стаціонар, пролежали ми там тиждень, і вдома 2 тижні амбулаторного. Ну і після цього ми з чоловіком вирішили завітати до школи, пообщатися з дирекцією школи. Да, нас директор прийняла, з нами поговорила. Ну, коли ми хотіли це все мирно вирішити, не подавати ні до якого, ні в поліцію, ні в прокуратуру. Ми, виходячи зі школи, тут зустріли нас декілька батьків з погрозами, що ми дитину зі школи виженемо. І нецензурно було, і всяко було так. А чого вони так? Ну, захищають, напевно, класного керівника. Ми зараз знаходимося, самі бачите, в обласній дитячій лікарні. Вже сьогодні 4-й день, ми обстежуємося, в нас і масажі, в нас і фізкультурні вправи, і обстеження голови, в нас зараз знімків дуже багато. З відповідними заявами жінка звернулася у поліцію та прокуратуру. Я написала заяву і в прокуратуру Дунаєвецьку, і в поліцію теж заява є з проханням нашу справу розглянути. І відреагувати на це об'єктивно, щоб ті, хто, де це сталося, щоб ті були ну, не покарані, а відповідали по закону за те, що сталося. Мені 6 лето, а він кулака наставив і мене бив. Я до вчительки пішов і розказав. Вона сказала, що такого більше не буде. Тяжко знаходитися в цих стінах, тому що діти навчаються, бігають, а моя дитина сидить в кімнаті,
В дитини поколені руки, може дитина показати, що від цих уколів, від всього в дитини лопають вени, неможливо поставити капельниці ніякої. То я що хочу сказати чиновникам, що зверніть, будь ласка, увагу на мою справу, не відложіть її, будь ласка, а доведіть справу до самого закінчення. І мама, і дитина говорять, що головне є боль. И где-то во второй половине дня больше. Вот. После чего это случилось, ну, она отмечает, что в школе там ударил мальчик его в переносицу, и они лежали, они травму он получил где-то того еще числа, они лежали в районной больнице. В районной больнице они лежали несколько дней, и потом, учитывая, что там ну, головные боли удерживаются, так сказать, и они было направлено, есть направление, что госпитализация в областной детской больнице. Благоприятный. Но остается обычно после травмы, что называется церебростеничный синдром. Что такое церебростеничный синдром? Головные боли. Маємо надію, що Дмитро повністю одужає. Щодо Іванки, то, на жаль, їй ніяк не повернути втраченого здоров'я. А головне – і спитати нікого. Маємо надію, що слідство та суд таки встановить усі обставини тих подій, а винних таки притягнуть до відповідальності, хоча б для того, аби подібне більше не повторювалось. З вами був Михайло Жила. Бережіть себе.